життя поза виборчим процесом країні також триває не завжди з позитивними наслідками. Так, в ніч проти 1 квітня на столичному мосту метро зчинилась масштабна ДТП, в яку втрапили одразу 4 автівки. За попередніми даними, винуватцем зіткнення став таксист, який знаходився за кермом авто марки «Шкода Фабія». Не дотримуючись безпечної дистанції під час руху, водій Убера влетів у ДЕО. Коли водій останній одразу після того, як відчув удар, вийшов зі свого авто, то побачив, що таксист намагається втекти з місця ДТП. Наздогнавши його, власник «Шкоди» повернув винуватця. Під час діалогу ще й виявилося, що водій служби таксі за кермо сів на підпитку. Це підтвердили медики, які за викликом прибули на місце ДТП. Зауважу, оскільки на мосту метро рух здійснюється по одній смузі, в кожен бік проїзд на правий берег був повністю паралізований.